Насамперед хочеться привітати і вас, і нас всіх з тим, що вчора вийшло на ділянку українського кордону в Харківській області і встановили державний знак на українсько-російському кордоні. Але тим не менш, яка зараз ситуація по впродовж цього нашого кордону, де є найбільш небезпечні ділянки? Власне, якщо говорити про Харківську область, то Збройні сили України продовжують все необхідне для того, щоб вибити повністю на цьому напрямку ворога. Але ситуація залишається все ж таки непростою. І навіть якщо говорити про вихід до державного кордону, варто згадати Чернігівську, Сумську області, де, власне, і Державна прикордонна служба, наші підрозділи вийшли для того, щоб поновити контроль за кордоном, але ми щодня бачимо постійні обстріли, які відбуваються з території Росії, по території України. Крім того, залишається ризик роботи диверсійно-розвідувальних груп. Сьогодні прикордонний наряд вступив в бій з однією з таких розвідгруп Російської Федерації, але передували також обстріли і під це все російська група хотіла зайти на нашу територію. Тому це несе небезпеку, власне, не тільки військовослужбовцям, це несе небезпеку і мирним жителям, які проживають на цій території, на цих територіях. Ну, ми так розуміємо, пане Андрію, що зараз все одно акцент на охороні і на контролі кордону, вона підвищена, підвищений цей акцент. І от якщо сказати про які ділянки кордону, де найбільше небезпечно, або на що приділяє зараз Державна прикордонна служба найбільше уваги? Ну, кожен напрямок, кожна ділянка кордону, вона має свої особливості. Тому якщо говорити знову ж таки про Чернігівсько-Сумську область, там поновлено контроль за кордоном, але залишається небезпека обстрілів. Також маємо ділянку кордону з Білоруссю. Там бойові дії не ведуться, але як також і на кордоні з Молдовою, на Придністровському сегменті, власне, сили Державної прикордонної служби, інших складових сектору оборони проводять комплекс заходів з посилення, оскільки ми не можемо виключати, що ці напрямки Росія також може використати у війні проти України, аби поновити свою агресію. До того ж, ми і враховуємо всю необхідну ситуацію, яка може впливати на стан охорони кордону. Працюють підрозділи розвідки для того, щоб завчасно мати таку інформацію і бути готовими до будь-якої ситуації.